новини у файному ранку. Продовжуємо інформувати вас про найважливіше. За добу на Тернопільщині сталося 3 пожежі. У місті Борщів горіла господарська будівля площею 35 квадратних метрів. У селі Бутин з Баразького району зайнялися післяжнивні залишки на площі 2 гектари. Надзвичайники врятували від вогню 20 гектарів поля. Також горіли післяжнивні залишки у селі Білоголове Зборівського району на площі 2 гектари. Працівники служби надзвичайних ситуацій не допустили перекидання вогню на поле пшениці площею 25 гектарів, повідомляє речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. Вчора ввечері на вулиці Злуки у Тернополі жінку 1935 року народження збив велосипедист. Водій велосипеда залишив місце події, жінка отримала закритий перелом шийки правого стегна. Винуватця ДТП встановлюють, травмованого госпіталізували до лікарні. Про це повідомила речник патрульної поліції Оксана Смільська. Цієї доби лікарі швидкої в області 452 рази виїжджали на виклики, у Тернополі 159 разів, а за ніч 73. Госпіталізували в обласному центрі за добу 31 людину, за ніч – 16. Медики виїжджали у село Чорний Ліс Зборівського району, там загинув 48-річний чоловік. Обставини з'ясовують. Чоловік помер до приїзду медиків. Щодо решти викликів, то в основному лікарі надавали допомогу людям, в яких були розлади серця, гіпертонічні кризи, астми, реакції на алергії, підвищення температури тіла, підвищення і зниження артеріального тиску і зупиняли кровотечі. Про це повідомила старший лікар зміни Стефанія Душак. Вісім українських велосипедистів подолали 8 тисяч кілометрів Сполученими Штатами Америки та Канадою. Відвідали місто Буффало в штаті Нью-Йорк, де зустрілися з українською діаспорою, повідомив учасник велопробігу «Чомацький шлях» тернополянин Сергій Коновал. Загалом участь у велопробігу беруть по одному велосипедисту із Тернополя і Херсона, і 6 осіб із Києва. Зазначу, стартували велосипедисти 22 травня в Лос-Анджелесі. Спортсмени збираються проїхати 10 тисяч кілометрів Сполученими Штатами Америки і Канадою. Подорожуючи, вони збирають кошти на допомогу пораненим ветеранам АТО, вже зібрали 10 тисяч доларів. Завершити велопробіг українці планують у Вашингтоні 24 серпня, в День Незалежності України. Тернопільська Нива у третьому турі чемпіонату України серед команд другої ліги з футболу на виїзді зіграла в Івано-Франківську із командою «Калуш». Тернопільська Нива програла з рахунком 1-0, повідомив прес-секретар команди Андрій Тихий. Зазначив, в активі Ниви – нічия із вінницькою командою та поразка від Рівного. Від сьогодні до 10 серпня в Тернополі проходитиме чемпіонат України із футболу серед жіночих команд до 16 років у першій лізі сезону 2018 року. Участь візьмуть 13 команд, яких організатори розділили на 4 групи. Переможці груп вийдуть до півфіналів, після чого визначатимуть володарів двох путівок у вищу лігу. За підвищення у класі змагатиметься і збірна Тернопільської області, яка потрапила у групу Г. Суперницями тернополянок будуть команди «Луганочка», «Спартак» та «Надвірняночка», каже начальник управління фізичної культури та спорту Тернопільської облдержадміністрації Віктор Мацикур. За вихідні у Тернополі народилися 46 немовлят. У перинатальному центрі, що на БАМі, на світ з'явилася 31 дитина, 20 хлопчиків і 11 дівчаток. Про це нам повідомила медсестра Людмила Рекун. І у перинатальному центрі мати й дитина, що у центрі міста, народилося 16 діток, 6 хлопчиків і 10 дівчаток. Про це розповіла акушер приймального відділення Оксана Острожинська. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. Далі ефір продовжують мої колеги. Дякуємо, Іринко, за цікаві власне новини. Бажаємо тобі продуктивного дня і хорошого настрою, незважаючи на понеділок. Незважаючи на те, що ми сьогодні з тобою бачимось в останній цього тижня. Ну нічого, я бажаю і вам сьогодні гарного дня і гарного тижня, хоча і без мене. Так? Дякуємо. І гарного продовження ефіру, нашим глядачам гарного настрою і тільки позитивних подій сьогодні. До зустрічі.